Операція «Колонізація». Під такою назвою десятикласник Станіслав разом зі своєю командою підготували проект щодо туристичної привабливості їхнього села Довге. Школяр розповідає, працювати було досить складно. Робота тривала майже рік, але за цей час він навчився спілкуватися з людьми та співпрацювати з місцевою владою. Створили нашу липову алею, тобто поставили декілька смітників з лавочками, створили міні-відпочинкову зону. Також встановили декілька світників по нашій головній вулиці і оновили інформаційний стенд, який був у жахливому вигляді, а також оновили центр нашого села, покрасивши лавочки, смітники і огорожу. Всього з Довжанської школи в проєкті «Активний громадянин» ефективна влада взяли участь 3 команди. Вони тільки за літом разом зібрали близько 100 тисяч гривень. Хтось із громадськості допомагав порадою, хтось ділом, а хтось і фінансово. Завдяки підтримцям. Ми збирали макулатуру, ми вийшли за допомогою американського волонтера, який в нас працював, цей вчитель із волонтерів з Корпусу миру. Ми вийшли на платформу GoFundMe і зібрали $940. І нам подарували і комп'ютери для молодіжного центру. Дуже багато робили руками, щоб зекономити. Такий проект покликаний допомогти нинішнім школярам співпрацювати з владою та не боятися самим проявляти ініціативу, знаходити шляхи вирішення ситуації. Всього в проєкті беруть участь 9 команд із 3 шкіл Закарпаття – Довжанської, Хуської та Ужгородської. Молодь із команд міста Хус, до прикладу, приділила увагу велодоріжкам. Щоб дізнатися думку жителів, проводили опитування на вулиці Хуста та в мережі інтернет. Чи були б потрібні велодоріжки в нашому місті? Звісно, я думаю, що це було. Казав позитивні результати. Тому ми почали діяти. Першою нашою дією був похід до мерії. Він пройшов успішно, адже нам вдалося побачити план. На Хусті тепер проходить ремонт однієї вулиці, вулиці Львівська. І ми добилися того, що іменно там, на цій вулиці, буде створена перша велодоріжка. Фіксували проблеми діти самі, обирали проекти самі, реалізували їх, звичайно, самостійно. Нам не важить, щоб це були готові проекти. Нам важить те, щоб учні, які є в цьому проєкті, вони виросли і вони побачили, що влади не варто ані боятися, з нею потрібно просто налагоджувати стосунки, якщо ми хочемо щось поміняти. 2 команди, які нині зможуть найкраще презентувати свій проєкт та захистити його, поїдуть до Києва. У столиці учні будуть виборювати право поїхати зі своїм проєктом до Словаччини в червні. Кінцевим результатом стане відео або серія відеороликів з реалізації проєкту з навчальним та методико-підтримуючим містом. Ми у квітні місяці взяли участь у проєкті «Активний громадянин. Ефективна влада» і створили свій проєкт під назвою «Операція колонізація», який хотіли реалізувати в нашому селі Довге. Він мав би посприяти підвищенню туристичної привабливості Довгого, а також його чистоти. Цей проєкт є дуже важливим для мене, оскільки він допоміг мені не боятися більш людей і навчив мене більш внятно говорити. Ми досить важко працювали над нашим проєктом, оскільки нам ще не багато років і нам важко не таку нелегку фізичну справу робити. І тому нам допомагали люди з нашого села, голова села, підприємці різні, наші односельці та бажаючи всі. Ми спочатку створили нашу липову алею, тобто поставили декілька смітників з лавочками, створили міні-відпочинкову зону. Також встановили декілька світників по нашій головній вулиці і оновили інформаційний стенд, який був у жахливому вигляді, а також оновили центр нашого села. Фактично ми почали займатися з квітня місяця, коли діти пройшли навчання в Ужгороді, і потім вони собі запланували роботу і вже почали діяти, скоріше можна сказати, із кінця травня місяця. Ми працювали ціле літо, у нас є 3 проекти дітей. Команда хлопців займалася проектом по туристичній привабливості. Дівчата робили такий для себе незвичний проект, тому що вони будували вуличний спортивний майданчик, тобто це називається «Довгий стріт-воркаут». І третій проект – це молодіжний центр «Довгий хаб».
Так, ми коли робили, було дуже багато фізичної праці, коли хтось проходив мимо, то одні залишалися допомагати, а інші підтримували добрим словом, але дуже багато було, що допомагали фінансово. За їхнє вкладення, за їхні висновки, чи вони готові братися далі за будь-який проект, тому що основна мета цього проекту – показати дітям, як це робиться, що вони можуть це робити, щоб вони повірили у свої сили, щоб вони вміли домовлятися з владою, домовлятися, знаходити спільну мову із людьми, яких їх можуть підтримувати. Тобто, і, можемо так сказати, розбурхати громаду. Тобто знайти підтримку. Неординарна подія насправді. Мушу сказати одразу, що це вже є певний фінал роботи, яка тривала з 16-го року по сьогоднішній день і не завершена, тому що завершується вся оця подія в червні місяці поїздкою дітей, які переможуть у цьому проєкті в Словаччину з презентацією своїх напрацювань, які вони демонструють і сьогодні. Маємо багато команд. Це учасниками є 4 області – Полтавська, Миколаївська, Запорізька, Закарпатська. Про чому саме так говорити сьогодні, напевне, скажімо, уже не буду. Хочеться тільки відзначити, що ми вже маємо за спиною семінари презентаційні такі у цих містах, які я назвала. Сьогодні це є в Ужгороді. І одразу хочу сказати, ви застали тільки початок. Було б, звичайно, добре, щоб висвітили роботу дітей і в подальшому. Те, що ми вже мали, те, що ми вже бачили, надзвичайно надихає. Ми, направду, не дуже сподівалися за такий короткий час, скажімо, при допомогти дітям розуміти, в чому полягає або що таке громадянська відповідальність. Ми в процесі цього проєкту хотіли показати дітям, от направду, яким чином можна впливати на речі, щоб змінювати ситуацію, принаймні, навколо, ну, в ближчому оточенні. Сьогодні це є презентація проєктів локальних змін, обраних, власне, самими дітьми. Тобто, ідентифікували проблеми діти самі, обирали проекти самі, реалізували їх, звичайно, самостійно. Зараз ми якраз з цього приводу і оцінюємо, наскільки діти самостійно працювали, наскільки вони зав'язали контакти з громадськими організаціями, з громадою навколо себе, наскільки їм вдалося, скажімо, дійти до органів влади, наскільки була ефективною комунікація. Нам не важить, щоб це були готові проекти. Нам важить те, щоб учні, які є в цьому проєкті, вони виросли і вони побачили, що влади не варто ані боятися, з нею потрібно просто налагоджувати стосунки, якщо ми хочемо щось поміняти. Звичайно, дуже часто траплялося, що діти не були уважені, скажімо так, певним чином, і дуже багато проєктів, які ми вже маємо, які ми вже бачили, вони, власне, частина зроблена всупереч. Але вони зроблені фантастично. Ми тішимося. На останній презентації ми навіть в сльозах були, тому що настільки рівні результати показували діти, причому результати, повторюся, не готового проєкту, а наскільки вони виросли від початку участі у проєкті і на сьогоднішній день.